9 жовтня 72 роки тому загинув відомий тернополянин, наймолодший учасник Першої світової війни Славко Луцишин. Віднедавна у Тернополі є пам'ятник нашому землякові. Про маловідому, однак легендарну постать у сюжеті Лілії Лобур. Семирічний Славко пристав до військових, коли загубився. Його батька мобілізували до австрійської армії, де він потрапив у полон, а маму евакуювали вглиб Австрії. Славкові Луцишину вояки пошили форму, а коли під час боїв його поранило, був удостоєний медалі від цісаря. З ним любили фотографуватися генерали австрійської армії, німецької армії. Ну, хлопчик маленький з медаллю на грудях. Завдяки цьому залишилися ці фотографії. А також військова пропаганда Німеччини і Австрії використовувала ці фотографії для підняття духу дорослих солдат. От дивіться, от в окопах воює семирічний хлопчик. Ну, це якось для піднесення бойового духу все використовувалося. Після війни Славко здобув професію лікаря, навчався у Львові, а працювати повернувся у тернопільські шпиталі у 30-40-х роках. За націоналістичні погляди його вбили польські підпільники у самому центрі міста, біля годинника. Славкові Луцишину було лише 35. Інформацію про цю незвичайну постать історики збирали по крупинці в архівах австрійської бібліотеки. Збереглося лише кілька фото. Постать Славка Луцишина стане для тернополян символом героїзму, боротьби за життя, приводом гордості за свого земляка, а також ще одним екскурсійним місцем –